Доброго ранку, друзі. Продовжується наш ранковий ефір на телеканалі М-студію. Як ми обіцяли, сьогодні до нас завітають і вже завітали дуже цікаві гості. Це Вова Гончарук, блогер. Я думаю, впізнавана людина, особа на Закарпатті. Доброго ранку. Доброго ранку. Зірка інстаграму у нас тут, я бачу. Я вас умоляю. Ні, просто обичний хлопець. Максимально обичний. Що ж, ми сьогодні будемо говорити про твої відео, котрі зчинили фурор на просторах інстаграму, принаймні серед нашої закарпатської аудиторії. Ну і власне, давай розкажемо спочатку про відео трошки, потім ми його подивимося. Хорошо. Обов'язково, щоб розумілися у світі наші глядачі. Ну поки що розкажи, що це за відео? І взагалі, з чого це все почалося? Звідки ідея? Да. Ой, коротше, ідея, я вже думаю, ви знаєте, славнозвісної пари. Угу. Я зрішав з Кориона, це Влада і Дімо. Звісно ж, ну от вони, от. Ото зірки настоящі. І коротше, ну дуже нашуміло в соцмережах. І я просто катався по місту, по Ужгороду, їздив, мав вільного часу, буквально десь 2 годинки. І думаю, а всі про це шумлять. У мене всі вайбер-групи, все просто розривається, там, Діму, ну ці всі движення йдуть, коротше. І я думаю, так, у мене 2 години лечу додому. Полетів додому, сів, думаю, а може попробувати щось то зняти, я ж ніколи не мав цього досвіду, нічого такого робити. Я, коротше, думаю, все, хорошо, я поклав телефон, одів якийсь светер, такий, так, давай. Удів хустку, не знаю, чого хустку, просто рішив показати персонаж, типу, ну що Влада. Що жінка, так. Да, і, коротше, я знімав за 1.5 години, змонтував. І чекав день, думаю, кидати, не кидати. Кидаю, і я просто навіть не заходив нікуди в мережі, і мені просто дзвінки, то просто, то бомба. Я думаю, що це? Вибухнуло. Так, да, і воно зайшло прикольно, і просто случайно, чесно, максимально. Ага. Ну, розкажи спочатку перед історією, хто такі Влада і Діма? Чому це наробило такого шуму? Тому що саме відео, тут, условно, звісно, про мою трансляцію ми показати не зможемо, тільки вже твоє. Хай трошки перед історією буде. Коротше, перед історією дуже проста. Я насправді зараз я так приоткрию секрет. Я з ними товаришую. Серйозно? Да, хорошо, у мене все з ними нормально. Кожне відео виходить, мені дзвонить через 2-3 годинки, в середньому Діма. Алло, то я. Я поняв, братан, да. І, коротше, виходить так, це вони з Іршавського району. Це було не наіграно, це була життєва ситуація, звичайна. Діма прийшов не в тому, чому треба, коротше, сів на ліжко, і виходить таке, що Влада робила макіяж, мейкап наводила, да. І вона була дуже роздражена, бо їй було походу стидно з ним їхати кудись таким. Удовге. Да, ну понятно, але я не знаю, в чому він був, я просто вже фантазував, в чому він міг бути там у діти, там вони ж були ці фрази. І виходить, що якась, вона була прямій трансляції в інстаграмі, і якась людина знімає зйомку екрану, і після цієї прямої трансляції її викидує. І діби, всі люди дивляться і просто всі пишуть там, вау, це на Закарпатті, думали, що всюди таке. А там далі пише, що це Іржавський район, це все. І Влада, коротше, там почала пробувати відписуватись у цих коментарів, а потім просто вирішила уйти по-англійськи. Удалилася і пропала. Так. І все. От, предісторія проста, це тупо случайна ситуація. А твоє відео перше, з чого починалося? Знаємо, що там декілька, не декілька, там буквально розбито, там є тема виборів і тема 8 березня. З чого було перше? Було перше, понятно, що це було перше зняти пародія на оригінал, а наступне це було 8 березня. Тобто, теж випадково. Це було виходить так, що як це вийшло? Я закинув відео 3 березня і просто йшов собі по місту, думаю, так, календарі 8 березня, треба би щось. Прийшов додому, щось усів, склав конструктор цього, думаю, та давай, поклав телефон і все вночі знімається. Бо я не маю часу день, я знімаю то до ранку, і зранку в городі йду, всі такі кажуть, а ви що, вчора гуляли десь? Що? Я такий, ні, просто погано спав. І так 3-4 дні знімаю. От перше відео це було 8 березня, а потім вибори і, понятно, результати виборів. Маємо якраз відео з 8 березня, давайте подивимося, але після чого знову повернемося до розмови. Що? Я не годна. Того бика колхозу, що тепер дома не є. 8 марта на вулиці, я без квітів сижу. Дівки, за нас. Кокі дні ми, вони, то вони ніч без нас не годні. Та ми 3 кута дома держимо, 3. Я це просто пішу, як скандинавська дика різьба. Кіпо, скочила в гору, перегризла бим. Я не беруся всім. Діма, у мене камікадзе, а я динаміт. Я се зривав, он лопать на мелкі-мелкі куски, но уверено. Ко там? Та ко там, сука, що за дятел за дверима? Так то я, твій Дімко. Зайко, можеш зайти? Ні, що за дебільний вопрос? А хоча, Дім, який вопрос, такий власник вопроса. Залітай. Ладочко. Як за***, залітай, ти дядь. Шири крила. Дякую, файно. Я тебе сіду, десь був! Так сложно! Діму, я обдзвонила! Усі морги!
Я переживала, думаю, де є? Бо він не причесаний ходить, багатий, не причесаний. У Сведрове, хоч який, пішов, бо у нього все вдома. А ти зараз екну. Ти у п'ять хлопців бавив лобду? Ні. А, ти не бавив. Ти як обично бігав за м'ячом у ріку, ні? Ну ти лох, ти лох. Я ти пойду тату салон та напишу ти на чолове, лох. То шо у такої татушка? Я не годна з ним, я не беру багати з тобою, Дімо. У мене є один вопрос. Ідем. Твій отець пастух? Та де? Мой отець електрик, який він пастух, ти шо? Та от тоді нього такий баранця взяв! Моє терпіння усю секунду вийшло віці, закрило двері і поїло. Діму, та пішов по т**й може, а? Кіня 8 марта, бо ти мав бути без кусиць. Ти бику колхозні, грубо тя побив серед ясного неба. Зілю ти ще раз, десь був. Так ходим ти за кусицями в долину, як гладко? З праздничком. Діму, це само х**й букет у моїй житті. Ти що, кладбище ограбив? Чи який ти груб є? Так, Ладко, що не файно ти букет не збирав у полі, чи що? Ні, он самий прекрасний, самий обалденний, ніжний, офігенний. Продовжати чи куниць, а? Ти зараз 300 доларів арештуй. А я що, не заслуговую на ліпше? Я це згиду, я не заслуговую на ліпше. Звісно, що заслуговуєш. Діву, я тебе так глибоко закопав, що археологи не найдуть. Так що, дійсно не найдуть? Пішов вон, віці, паскуда ти одна. Я тебе зараз удивлю. Діву, як і це лише раз у мене, я тебе уб'ю. Боня Бог! Діму! Це вся синя спортивка, якусь ми купили у Довгому? Ага. Діму, просто я в шокові, та ти ополом! Золотко, або це ще не всі подарки на низка? Дівки, сакурі, це ще не все, а що ще, Діму? Нікай. Ну все, Діму. Ти ми хочу повісти, що це вся пудрова майка, якусь ми купили у хусту бутіку? Ну, це вся. Парадний красунчик то! Та ти до ніг Бог, а в ногах ти лох! Диво! Та дай ті лакові туфлі, що ми купили в тячі на базарі! А дай діди колесо, у низько церкву пішов у них. Та мене я діду твій пішов, мене тут не оначиш вообще! Маєш 10 секунд попіти у церкву, забрати туфлі назад лакові! Прийти сюди, бо ми йдемо вечір в ресторан! Ладко! Ти що стоїш той? Лен 10? Уже 9, побіг! Ну, кажи, Дашчо, що вам ваші подарили низько на 8 березня? Ну що, друзі, ви посміялися і повернулися до вас. Так, і справді, мене цікавить зараз одне питання. Як твої сусіди? Ой, коротше, то всіх дуже цікавить. Я в шоці сам. Сусіди нічого, ні одної скарги, ні одного якогось там такого, знаєш, такого жорсткого крику, типу «Вова, перестань!» Тому що в мене дом такий трошки, люди, які мають деякі вади. Ага. І деякі чують, а деякі просто фізично не можуть чути. І, ну, сусідка одна сказала, я все чула. Я чула, що то буде нове? То буде нове щось. Я чула, я по два, над вами. Я чула там, Діму, Діму, кажу, все, вибачте, більше не буду кричати, бо то десь 5 ранку був. Ну слухай, але в цьому і є от вся ця родзинка на надриві емоцій. Діму! І так хочеться теж просто, я тебе інколи розумію, я хочу інколи сказати, Іване, здойми ті штани, бо мені ганьба. Дегаті, дулу, да? От ще одна акторка з'явилася до твоїх відео. Мене цікавить, як буде, можливо, далі розвиватися сюжет, якщо можна, розкажи. Знаємо, що в останньому із твоїх відео з'явився ще один персонаж. Це те, що коли Діма поїхав на заробітки на Чехи, це чули, і Владко опиняється в оточенні його мами. Дуже, що далі буде, нема, ну не дуже хотів би приоткривати, тому що сам до кінця не знаю, що може бути. Я розумію, що щось повинно бути, там мені всі там пишуть, а що, він там на Чехах, а він там то, а свікров то, а то. Не знаю, що буде. У мене нема конкретно прям такого 100% плану. Є деякі замальовки розвитку подій далі, як це може сюжет розвиватися, тобто по драматургії, по цьому всьому. Але то буде дещо цікаве для вас, то буде сюрпризом, не хочу дуже прямо це відкривати для вас. Ну слухай, ти чекав на таку активність, що воно так вибухне? Чесно? Ні. Вообще. Абсолютно, так? Вообще ні, навіть не очікував, я просто закинув відео. І навіть не заходить з 2-3 години в телефон. Взагалі, просто він там стояв, чимось був зайнятий. І я просто беру телефон, а там просто все в сповіщеннях, все, коментарі, якісь перерепости. Для мене тут все нове. Mm-hmm. Перерепост? Серйозно? Поділилися вашою історією? Та не, гоніть. І коротше, воно виходить так, що
Я закинув це під вечір, і вночі у мене просто телефон виключався, бо просто сповіщення приходило, він розряджався. І я тупо ходив в шоці по дому такий, та як, та не можу. Серйозно? Я такий в зеркалі сам стояв і казав, ні, ну ти ні, молодець, ну чи да, я тебе не знав, що робити, розумієш? Ну, мені було дуже справді приємно, що є результат. І що і саме головне для мене нагорода, я рахую, реально, не лайки, не це все, не інші там, не коменти. Це тільки стимулює робити щось нове. А саме більше для мене, що реально визиває в людей посмішку, як мінімум. Так. Що з'являється посмішка, і люди кажуть, ви мені зробили день. Це все, це найкраща нагорода, яка може бути. Навіть не усмішка, а історичний сміх. Це все викликає. Ужгородів пізнають. Да, і мені це знову опять же дико і ново. Я от йду по Достору, і торговий центр такий. Ага. Достор, йду собі, і мені там. Я перепрошую, ви Вова? Я такий, да. Чи ви Дімо? Я кажу, якщо зараз покладу волосся, то буду Діма, зараз є Вова. Проходіть, проходіть, не стійте в черзі, проходіть. Я такий, клас. Та популярності. Ну реально, ні, ну мені дуже було це нове, і мені аж так трошки. Наскільки складний весь цей процес зйомок, монтажа, ідеї, чи він вартий, на твою думку, цього результату, про який ти говориш? 100% що вартий. Чи оправдовує себе? Оправдовує себе на всі 100%. Я отримую приємні слова в свою сторону. Також є якась, звісно, критика, на яку я дуже звертаю увагу, бо люблю здорову критику. Звертаю увагу, можливо, там да, релігійні погляди, я щось там зміню, щоб людей трошки не обіжати, бо є різні випадки. А чи мене стимулює? Дуже сильно стимулює це все, і це все оправдується тим, що. Ну, мені просто приємно, що люди задоволені ходять. А зйомка насправді дуже важка, особисто для мене, тому що я це все роблю ввечері. Після всіх своїх справ роблю її до ранку. А потім сплю 2-3 години і встаю. І це виходить так, що знімається 2-3 дні мінімум і день монтажа. Тобто, якщо я там хочу закинути через тиждень, то я маю робити це практично весь тиждень. Ну, потім ще останній день я такий, так, може вбрати кадр? Ні, та нехай буде. І то йде такий сумнів в самому собі. І виходить, реально 4-5 днів це зйомка, де трошки важкувати. Чи багато от, при монтажі вже знятого матеріалу відкидається, вирізаєш? Чи багато? На кожній серії викидається 55 хвилин. Дуже багато. Є кадри, які я знімаю повторно, бо я там щось прямо так плотно тупанув, забувся, десь улетів, щось там в своєму був. І цей матеріал, я його справді ще не вдалив нічого, він є. Я такий інколи дивлюсь, такий, типу, мені аж інтересно, що, куди я уйшов? Я там просто від загальної історії, яку мене щось там собі планував сказати, в мене ще в другу сторону. Тобто імпровізація присутня, я так розумію? Імпровізація 80%, напевно. Серйозно? Тобто, мене саме головне, мене є, я собі складаю саме основне тезисно, хто заходить, хто виходить, де що. А наповнення все прямо там. Я наповнення маю, можливо, одну-дві фрази в кожній типу, серії. Нема взагалі наповнення. Просто розумію, що тут має бути взрив емоцій, значить, вона має мудати. І я там накидаю, в мене 25 минут, і такий, прикол, ого. Прикольно, чуть вена не лопнула, опно. І отак, дуже багато матеріалу різного. А от ти боїшся ти втратити цю популярність, чи прив'язуєш до цього свої відео? Тобто, ага, там прийшов тиждень, я треба ще зняти, щоб не впасти десь. Чи нема такого? Ні, нема взагалі такого. Я розумію, я дивлюся ну, на цю ситуацію зі сторони глядача. Якби я дивився відео, і воно було б кожний третій, п'ятий день, я би перестав дивитися. Автоматично перестав. А якщо робити кожний третій, п'ятий день, не буде якісного. Воно буде таке, щоб було, аби ляпнути. Краще, я рахую, робити поменше, ну більш якісніше. І то я вважаю, що трошки задовго, можливо, воно йде. Але я не можу, тобто, вписатися в там якийсь, можливо, часовий рамки, який я би хотів. А от популярності, я знаю, ну, якось це, ну, це дуже так голосно сказано. Ну, мені насправді хочеться просто робити якісно, щоб люди просто інколи знали включити свідки. О, хорошо. Да? Олень, пастух, добрі. От і все, ніби, що люди собі просто переключались від цієї всієї суети. Ну, із Владкою і Дімою зрозуміли, буде продовження. А можливо, якісь нові образи, експерименти будуть? Звісно, що будуть. Да, будуть по-любому, тому що не може бути два образи постійно в одному, тому що вони приїздяться, тому що в них одна історія. Понятно, що Діма тупить, приходить, там, да, і Владка там взгляд і пішла, там, Діму, і різко. Тому і появилася свікров. Тому що, щоб трошки розбавити, щоб щось ввести, щось нове. Тому зараз вже три персонажі, вже більш можна компонувати з ними по-різному, тобто там може лишитись там Владка сама з мамою, з Дімою. Тобто вже можна там на когось поскаржитися. Вона мене достає, вона мене бісить, вона мене то, та то моя мама. Ну, типу таке. А я би взагалі хотів ідеалі, щоб було воно як по класиці жанру, взагалі там би було там більше 6-7 персонажів. Ну я розумію, що це фізично
максимально тяжко, якщо тим більше ти один. Якщо в тебе була там і команда, тоді розумієш, ти прописуєш це все, і у вас, звісно, вже виходить прям такий скетч на 15 хвилин. Ну, я думаю, що цікаво буде багато поперед. Подібним Черніше чимось займався? Подібне з відео? Ну, взагалі, ми бачимо, що ти людина не просто з вулиці взяла, зняла відео. Ми бачимо артистизм, харизму і так далі. Це ж все напрацьовані, я думаю, десь теж техніки. Ми знаємо, що ти славнозвісний хавенівець і ще тот актор. Тот актор. Саме так. І знаємо, що ти береш участь у Лізі сміху з збірної Закарпаття і так далі. Розкажи трошки про цю творчість. А взагалі, чесно скажу, не думав по життю до кінця школи, щоб займатися гумором. Чи мати якесь там співвідношення з ним взагалі. Тобто я думав, що от я юрист, все, от я буду в органах, то. Но життя таке, що от воно вийшло все по-іншому. Все почалося з першого курсу, День юриста у нас 8 жовтня починається. І ми, там є така традиція, перший курс показує КВН про викладачів. І там хто хотів, понятно, шара спар. Естественно, пішов. І ми там, я, звісно, у мене перший вихід на сцену, я туплю. У мене мікрофон не робить, розвернувся, уйшов. І потім там приходить директор Закарпатської ліги і каже, я би хотів запросити команду юрфаку. Ми пішли 2 роки, у нас усільчики. І у нас усільчики, мене ганяли з команди, там, прошу. Та історія. Да. І потім було, у нас один номер був, де була поліцейська форма. Поліцейську форму нам принесли, якось я заграв, мені кажуть, давай попробуємо, так. Ми там грали, ну, команди без мандату юридичного факультету грали в Закарпатці, каталися в АКУ, їздили по Україні. І після чого нам трошки прийшло в інше. Команда наша там вирішила зійтись там, по своїх інтересах, по професії, по життю. І нас запросили, мене і Богдана Штефанюка, ми пішли у «Безумну молодіж», бум. Так, Мукачівська наша славнозвісна команда. Мукачівська команда, так. І виходить так, що я захворів вітрянкою в день перед виїздом на Лігу сміху в Одесу. Я не поїхав, в депресніку ходив тиждень, схарений, о, боже, не поїхав. Пацанам все передав. І вони приїхали, ми вирішили переформатуватися і створили збірну Закарпаття. Тоже все класно. Успішний проєкт, я рахую, так. Склад помінявся, і ми минулого року виграли західну лігу сміху. Класно то, ми робили все по позиції редакторів, але трошки зрозуміло в Одесі, що трошки не наші ролі, не трошки не тої образи, і зараз будемо міняти. Ну зараз зробили поки що паузу, а так все ліга сміху і КВН, тому можливо, тому так. Це життя. Тя. Це епоха, творчість, епоха, так. Ну і все, ми будемо дякувати нашому гостю. І майбутні гості, плани так. Коротко, якщо можна, от стосовно відео, чи плануєш в цьому ж напрямку розвиватися далі, стосовно КВН, ліги, сміху і так далі? 100% буду розвиватися, не буду стояти 100% ще раз повторюсь, на місці, тому що це моє життя, я просто роблю це в кайф. Мені це взагалі не напряжно, я просто виходжу там десь на сцену чи куди, я просто балдію, все. От, в мене все зупиняється, я себе чувствую як свої тарілки. І ми зараз Лігу сміху з командою зробили паузу, чисто на рік, тому що багато своїх питань. У когось там син народжується, у когось весілля, у когось ще щось. У когось Владка Діма не вийде, а ми переживемо. А там ще, якщо хтось приїде новий туди, не кричить. Тому я планую чимось займатися, далі відео продовжую, буду знімати. Не знаю, як часто, але вони будуть. І, можливо, ще якісь будуть інші жанри в цьому стилі. Клас. Ми дякуємо нашому гостю. Хтось у ньому впізнав Діму, хтось Владку, а це був Вова Гончарук, блогер. Дякуємо тобі, прощаємося з нашим гостем, але не прощаємося із вами.